Закарпаття готове до можливих провокацій та диверсій. На території регіону злагоджено працюють усі підрозділи правоохоронних та військових структур. Цього достатньо для протидії агресору у випадку екстреної ситуації, стверджує очільник краю Віктор Микита. На даний час в нас в області функціонує дуже багато підрозділів правоохоронних та військових структурних підрозділів, які виконують свої завдання дуже добре. Тобто в нас є і співробітники Служби безпеки України, також є патрульна поліцейська служба, національна поліція в цілому складі своєму. Також є і на даний час на території перебувають військовослужбовці 128-ї бригади. Також географічне розташування Закарпатської області зменшує ризик бойових дій на території регіону. Нападу піхоти там чи входу на територію області великих груп військ навряд чи очікується. Це скоріш за все може працювати якась диверсійна група або там групи осіб, які будуть завдання в яких буде стояти щодо проведення якихось там підривних або дискредитуючих дій стосовно органів влади для того, щоб ввести хаос в області. Правоохоронні органи регулярно відпрацьовують можливі варіанти розгортання подій. Зокрема, Служба безпеки України нещодавно проводила антитерористичні навчання. Приймали участь як поліцейські, так і військові, так і небайдужі громадяни, які також підключилися, наскільки мені відомо, там і мисливці також приймали участь. І завданням даного навчання було виявити розвідувально-підривну групу, яка складалася з таких досвідчених розвідників, які заїхали на територію області, стояло завдання замінувати там державні органи влади або військові склади, де зберігається зброя. Ця група була виявлена дуже короткий час, там 3-4 дні, і затримані. Тобто треба віддати належне і привітати співробітників правоохоронних та військових підрозділів, які дуже працювали злагоджено і виконали ці завдання. Разом з тим проводиться набір до лав територіальної оборони. Визначаються їхні місця дислокації, продовжуємо визначати ті місця. Як вже відомо, обласною радою прийнято рішення щодо виділення 4 мільйонів та міськими радами ОТГ прийнято рішення щодо виділення 8 мільйонів гривень для фінансування територіальної оборони. Це більш ніж достатньо. Сьогодні зранку я проводив нараду з правоохоронцями і представниками територіальної оборони щодо освоєння даних коштів. І я думаю, що найближчим часом ми вже організуємо функціонування підрозділу територіальної оборони. Антитерористичні навчання в області проводять регулярно. Правоохоронці і військові працюють успішно. Проте формування територіальної оборони забезпечить ще більшу безпеку в регіоні.